Witajcie, witajcie. Kochani moi lubi subskrybenci, moi wirtualni przyjaciółi. Dzisiaj, kochani moi, do nas dołączyła jeszcze pani Ania. Bardzo się cieszę. Дала субскрипції на два канали. Мам надія, що однайде і мукбанк живностю здоровим. І дійсно, власне, на сім каналі я хочу. Здесь, кохані мої, то ж так, снідання не ядла. Тільки ядла таблеточку випила і води пила. Тут мам землячки, окрашені цибулком та трошечки масалка сідала. Огурецькі корнішоні тверденькі і мільйоні. Мільйоні, кохані мої, котлетики. Два малютких, два невистачаючі. І, очевидно, мам гербатки з діловим зеленим. Смачного життя вам, хто зараз зі мною буде їсти. Долучайтеся до мене теж. Давайте будемо їсти посілки разом з вами. Кохані мої, діти, у мені вийшло в тому порі. У нас пада дощ, похмурна погода. Очевидно, що я дійсно, кохані мої, і зробила обіди для синка, бо він шпагетті болонез, любі сосем болонез, так же ма. Я собі зімнячки, смачного для себе, для вас життя. І будемо дегустувати. Добре. До мільйонного котлетика найбільше пасуємо зімнячки з бурачком. Я мам, але ми ще не хотіла. Може вам і в готуванні є бурачки? І мам і на борщик я купила такі сурові хлеби. Так і люди кринцоні бураки. Так таких не бачила. Він 10 валяться за їх. Кохані мої. Bardzo lubię ziemniaczki okraszone cebulką smażoną. Bardzo. Nawet golonkę lubię tak zrobić. Kochani moi, zadawajcie pytania, piszcie komentarze. Lajkujcie. Dawajcie subskrypcje mi. Nie żałujcie. Ті особи жадають мені по три навіть дизлайки на раз подібним фільмічем. Ні, що їм ще не подоба. Прошу написати, що. Для чого так? Тобто моцно мусі мені, кохані мої, не любить, як так виставляє. Під кожним правим фільмічем. Ні, ні. Прошу написати, для чого. Я ще такі пінкні мам квітушки. Кохані мої обідок ми. Булочки мої вчорайші. Я, кохані мої, не розумію ніхтурих людей. Та й тяжко їх хіба всім блогерам зрозуміти. Ставить дизлайк не в'язаться. Не напише. Як я мам всі справить, щоб вам все подобало? Чи ви так, як то мімо віля? Мої віртуальні приятелі на трансміті. Всім ставляйте дизлайк. Ходіть на канал одразу дизлайк. Навіть хіба не оглядаючи того фільміку. Виходить так? Не знаю. Ще в місці є, бо зрано встало і щось було мені.
Я чекам, аж вода заготується на кисель. Хвилечка. Не лагав. Не, є. Ну, не вем какая. Боюсь, будет ли газовать из кончела. Да так. Треба Бенді до знайомого, може, задзвонити чи до кого. Треба мій привіз чигас бутлі. І замонтував. Я ще пізніше спробую. Я довго готувала, добре, що все закінчила готувати. У своєму житті, кохані мої, мене зараз вже так по цілості прилетіло. Зараз мене епізодами гадала з вами. Перша, кохані моя, праця в Польщі тут була. То як ми були, там снідання носила моя сестра знайомому. Ten pracodawca, jakiś tam znajomy jego, poprosili, czy on nie ma ludzi, żeby okna umyć, drzwi, wszystko tam. Malutki zrobię. To jest wszystko malutkie, delikatne, piękne. Ładne. Вони нас ще там туалети попросили пошпронтати, спальні, коритаж там при спальні. Дуже тих окон м'яли. По 20 злотих дали нам по кромерці хліба з сирком, булда і гербатки. Милісно. Шибко ми, кохані, то не зробили, бо дуже було того, ще й драбини не було. Але в кінці зробили ми. І та господиня того дому вийшла, дала нам по 20 злотих сьострам. Я ще, кохані, запитала, чи нас не шерділа. Ми приєдналися з сестром, тинкували кофі, нас забрали, завезли. Це нашого знайомого. Ну і так, кохані мої, це була така перша моя праця. Пізні, власне, тоді, коли перший раз ми приїхали до Польщі, краковська пані дала мені придавати такий малюсенький столик був, квадратовий, на риночку стояла. Спродавала мені рейстопи, коліновки, менські, кохані мої, бог церкви, сліпі, хайперту, такі малі речі. Та пані любила випити собі, вона завжди півкла драна, павлюся півкла, папіросик. Раз видела, как она пьяна в огуле приходила там товар одобрить, пеньонцы у меня забрать, одобрить, выедала, что торговала. Окропні видоки. Окропні, кохані мої, видоки, коли кобіта п'є. Ось страшного. Наш кеплі добрі. Меншизна пиє, то без зла. А як побіто, то й цілком.
No ona za miesiąc wyjechała ze Stargardu, już pracy ja nie miała. Później, kochani moi, już wyszła za mąż, druga praca moja taka była. Też ciężka, jak wyszłam za mąż, do swego nieżyjącego męża Janka. Kochani moja, ja wtedy miała kartę stałego pobytu, jedną na 2 lata, później mnie przedłużyli znowu na 2 lata, tymczasowo pobyt. Wtedy, kochani moi, byli takie przepisy. Teraz troszeczkę inni zmienili się na korzyść Ukraińcom, mi się wydaje, przynajmniej. Bo można tu na stale pracować i dostać kartę stałego pobytu, a kiedyś nawet jak ja wyszła za mąż, ja nie mogła pracować. Także... Kupujcie, kochani moje, tylko wam pokażę. Od córeczki ja dostałam, jeszcze raz to powtórzę. Może nie wszyscy widzieli. To pudeleczko. Jagody plus trawy, plus ziółka. I jagody takie jak typu dzika róża. Plut dzikiej róży. Wiecie, jak bardzo smaczne na pachnie. Tutaj po 5, po 6 w jednym opakowaniu, kochani moje, tych ziółek. Bardzo dobra ziółowa, zielona herbatka. I kochani moje, ledwem się prosiła, bo wtedy każdy pracodawca bał się płacić za obcokrajowca, kiedy by złapali tam. Kary 15 tysięcy złotych było kara. No ja bardzo płakała, prosiła, jedna starsza małżeńca w Kociweli. Wzięła mnie do krewetek. Chyba do sych pór ten zakład krewetek jeszcze istnieje, jest. Rozwija się na rynku. I tylko na nocki. Taki warunek był. I w razie kontroli, żeby ja nie była z rana, tylko po obiedzie już tak kontrol nie wpadaje. I kochani moi, ja tak się zgodziłam. Oczywiście innego wyjścia nie miałam. Bardzo chciałam pracować, bo potrzebowałam, żeby dostać, kochani moje, kartę stałego pobytu. Trzeba było spełniać warunki Urzędu Zachodniopomorskiego na Wale Chrobrego, kochani moje. Mieć mieszkanie, meldunek, mieć PESEL, kochani moi, też. Miałam do podatku ten NIP, mieć, kochani moje, pracę to podstawa. Ja nie musiałam mieć pracy. Miałam dziecko niepełnosprawne, kochani moje, narodziło się mi. Ale mąż, a że mąż nadużywał alkoholu i w ogóle praca jego nie ciekawiła, on chyba jakąś fuchu podjął i to z przelewem poszło jemu, i pieniążki marnie. Obiadek dali mu, kawusie zrobili, papieroski kupili, 20 zł dali, o takie pieniążki były. I ten fuchy je, i on przepił ci 20 zł. No to trzeba było mi gdzieś szukać pracy, i żeby mieć wystawione jakieś dochody. Źródło mego utrzymania, z czego się ja utrzymuję. No i na krewetkach, kochani moje, bardzo ciężko się pracuje. Ja taki długi stół, kobiety z jednego boku, z drugiego siedziały. Takimi rządami, to dużo tych rządów było. I akurat mój stół przypadł tak, że chłodnie. Stół wychodził naprzeciwko chłodni. Zawsze, kochani moi, otwierali. Ci chłodni wyciągali z krzeniami ci krewetki zamrożone, żeby ludzie mieli co schować kobiety. Tylko kobiety byli mężczyźni, to kochani moi, tylko tam był jeden mężczyzna, że sprawdzał mięso, to mam taką lekką pracę, a drugi to tam ciągał właśnie ci zamarznięte krewetki tymi skrzyniami. No i kochani moje, ja się przeziębiła. Przeziębiła się za toki bardzo przez miesiąc, bolała mnie głowa. Tam jedna kobieta i bufron zatoki mi przyniosła, troszkę mi lepiej stało. Miesiąc odbolało mnie tak, głowa bolała.
аж лзи з очі йшли. І я сиділа і працювала, кохані мої, не може болі. Так в цей день голову похилять, окроп не болі. На початку гет вимітувала, кохані мої, мгліло мені того запаху. Я в бурі не навчена на Україні риби їсть, бо моя мама того дуже не любить. І коотець я там шпрочики, там слідіки рибки любив дуже. Не жив он цей мій отець. Вже 11 років мій отець не жив. Як зім'я бендімо пухом, нех іде до Королевства Божого. Варто би тебе хтяла, молитися за нього, за всіх нас здорових, за своїх віртуальних приятелів і за своїм родинки, найближчим, за себе теж. Кохані мої, пізні по пару днях я призвичаїлася, а як смердяло, коли, кохані мої, на перерви виходилося, я не мала в угорі нігде нічого їсти. Бо я не мала нічого їсти, кохані мої. У мені вдома, як був риж, і то си готувала наступний риж, то було добре, а було таке, що рижу не було. Бо за це, кохані, мало би си то купити? Я сама не вім, дивіться, кохані мої. Одного разу, пам'ятам, пішло 169 злотих, і то не на ніч коменжове дали, якось мені вдало урвати, щоб вони мені дали. Я купила, то тебе було, хіба, ж весна, чи щось, слухай, кохані мої, ж ноді, чи лято було, нота капустка була, землячки. Я їх то готувала, я мислила, що я єнжик з'єм разом з тими землячками і капустами. Така була вибудова. Кохані ми, родини нема, приятелів нігде тоді ще жодних не мала там. Так же жила, кохані мої, в такій патології, достала мешкання, де виходимо з везіння люди, мужчини, де хожі психічні люди, узалежнені, кохані мої, від алкоголю, від наркотиків там жили. Там страшно було, через два літа то я пекло проходила тут. На землі, кохані мої, не десь там на чим світі, тут і теж є, кохані мої, пекло, і все то творимо самі люди своїми руками. І коли мовили на перерві виходять із снідання, так пекне пахло, кавуся у людей гронцу пілі, салатки приносили, і ружні їдзення, канапечки, то все як запахне. А віть, як то гладному чоловікові? Слюнки лецом, несамовіті. Бжуху бурчик, дуже встид мені було, що слышали, може, і кобіти обок мені, які сиділи, бо так голосно мені бурчало бжуху. І, кохані моє, єдна кобіта така, пані Зося, Зосенько, не вім, ти, напевне, мене не оглядаєш, а якщо би оглядала, то я сердечно ті поздравим. Марися, пам'ята твою добруч, кохана, пам'ятам тебе теж. Була дуже добрим, мудрим, розсудним кобітком. І вона завжди, їй мож робив дві канапечки, по дві кромечки хліба докупи, вона завжди одну віддавала мені, ділилася, гербатки робила. Бо побачила, що я не їдам снідання. І хоч я мовила, значить на перерві, кохані мої, бо то в кого снідання було, у нас тут барві коляція, друга зміна. Для того, кохані мої, що я мовила, що я піла кави, я їдла, ще коли перед привезенням мені тут до закладу того, ну, вона єднак, всі ніби всі погодили з тим мислим, ага, так повіяла, значить, може, так і ядла кобіта перед виязнем до праці, тільки вона чомусь не завантпіла в то, і від якогось часу почала ж нон-стоп, день у день мені так прикармити, що я хоч тих дві кромечки хліба з ядлом, кохані мої, гербатки дронцею си напіла. Дуже їй сердечно за те дякую, для того, що дуже тяжко є з блудними, то ще так тяжко працювати. Очевидно, завжди справляли наше м'ясо, кохані мої, чи воно чисте, чи нема де якоїсь єдної лусочки. Якщо, кохані мої, було, то завертали, треба було ще раз справдити чоловікові там риби, значить м'яско тої креветки. Ті менші королевські креветки завжди давали на день, кохані мої, я їх ніде не віддяла і не скубала. А ми доставали такі ті малюсенькі робачки, які дуже були заморожені, водом трошки розморозили, вони до кінця нігде си не розморожали, реньки аж червоні були, зимні, зимно було то скубати, тяжко. Також, кохані мої, доцінили мені на валах добре, бо
powiedziała urzędniczka, mój mąż pracuje przy krewetkach, na statkach pływa, przewozi ci krewetki. Mówię, że wie, jaka to ciężka praca. Ja wiem. A pani nauczycielem jest i taką ciężką pracę u nas wykonuje. I nawet tych 250 zł, bo ja 2,5 kg więcej nie mogłam nas skubać. Kobiety i po 4, i po 5 kg skubali. No u nich tam i królewska krewetka, to wiadomo, więcej skubali. А я не могла більше, і 250 злотих мала на місяць. Але, кохані мої, далі мені, доцінили мені високі становісками люди. Я мовлю, такі викшталцені люди завжди добре за мене розмовляли, розуміли мене. Натомість такі, кохані мої, які навіть, як я то мовлю, мого мізинчика, кавалечок не варті були донісі, сміяли за мене, ті, власне, алкоголіці. Не мала права вийти навіть відпочинуть на креселку там під своїм окном блоку, бо вони там під тими комурками пілі, в комурках пілі. Не хотіли, щоб то я віддяла, мовили, що я доношу на них, я капусь. А я, кохані мої, не мам такого звичаю. Нікому ані дупи обрабі, що так вжитко повім. Плетами я це нігде в життю не займувала, то я не єстим з тих людей, кохані мої. Багато люблю справедливість, правди. Не раз, кохані мої, правда мені губила, зблажте в опіці, хто умів прикламати там щось, закрентити, захохнитити, то мав інший засілик, я то завжди мала мені, бо мовила правду. Ото, кохані мої, тільки би було на 10, бо то життя моє дуже довге, кохані мої. Добре, одна пані зауважила, можна би було ксьоншки написати чи фільмик награти. І, напевне, люди би з цікавостю оглядали такий сюжет мого життя. Давайте субскрипції, якщо вам все подобається. Субскрибуйте, пишіть добрі коментарі, бо то важливі, власне, добрі коментарі, щоб мене мотивували, щоб ви були тим коментарем спартим для мене, побудовуючий такий, аби цей коментар був лайки, давайте. Задавайте питання, на всі вам міри своїх можливостей відповім, кохані мої. Дуже цікаво і для того, аж уста пересикають у карі. Блогера праця теж не латвійша віза. Одно то, що людей не може так шибко візу назбірати собі обрундальчими, так якби то чоловік хотів. А друге, завжди якийсь темат треба омавити, завжди треба щось уготовать, показать. Ну, готовить то і так, кохані мої, вдома готую обядки собі. Ну, і що показую вам, бо своїм життю оповідам. Пані Аня, зараз знову моя віртуальна приятелька, написала,